Всім привіт, дорогі друзі! Блоки до автомобіля DAF-105 купили на розборки, привезли до нас, щоб ми перевірили постілі і приміряли виступ гільзи. В даному випадку блок зараз не митий, тому що блок з розборки. Зараз ми затягуємо постіль, тобто посадки під постіль ми повидували, видали, щоб не було там ні масла, ні води, ні антифріза, нічого, тому що якщо там буде вода і ви будете закручувати болт, у вас піде тріщина по різьбовому каналу і буде блок вже йти в металом. Далі ми затягуємо всі бугеля, затягуємо їх з моментом і перевіряємо розмір постілі колінчатого вала. Постіль колінчатого вала затягнули з моментом 7 кг плюс 25 кг і доворот 150 градусів. В даному випадку діаметр постілі повинен бути 131 плюс 2,5 сотки. Затягнули ми постіль, наші дивіться, коли ми промірили опори бугелів, затягнули і промірили. І ми дивимося, один бугель у нас мінус 2 сотки, мінус 3 сотки, мінус 5 соток, мінус 4 сотки, мінус 5 соток, мінус 3 сотки, мінус 3 сотки. Таке питання, можна тут попутати бугеля місцями? Ну, звичайно, можна все, але ці бугеля підписані. Ось 7-й бугель, 6-й бугель, 5-й, 4-й, 3-й, 2-й і 1-й. Тобто бугеля всі підписані і попутати їх, в принципі, неможливо. 1-й, 7-й також неможливо попутати, тому що тут стоять шайби осьового розбіга. Поставили, затягнули, бачимо постіль в мінусі. І, в принципі, якщо так залишити, то при зборці повинен не крутитися колінчатий вал, його повинно зажимати. Тобто цей мотор, мотористи його не зберуть. Ну, в даному випадку цей блок з розборки, нам його привезли для перевірки. Ми перевірили, бачимо, що постіль в мінусі, і тепер цю постіль потрібно розтачувати або хонінгувати. Щоб прохонінгувати такий блок, треба мати такі хони. Такі хони, вони, перше, дуже дорогі, по-друге, вони рідкість, і по-третє, їх практично ні в кого немає. Тобто, якщо ви подивитесь на американських відео, є такі хони діаметром 130, де вони хонінгують постіль. Так, да, це круто. Коли постіль в мінусі 3 сотки, 5 соток, і вони її підхонінгують, це дуже круто, це дуже класно. Але такого обладнання в нас немає. В даному випадку цей блок нам потрібно розточити. Ось 2 сотки зняти, 3 сотки, 4, 5 соток. Потрібно зняти буквально 2 сотки на сторону от в одному бугелі. Тут взагалі треба зняти сотку на сторону. Щоб її зняти, треба його виставити. Щоб виставити такий блок на станку, який називається матра, дуже сложно. З тої причини великий виліт борштанги, тут обкатуєшся, і обкататися в сотку, коли тобі сотку зняти, це робота непроста. Часто такі блоки ми робимо з вставками. Ми сюди вставляємо алюмінієві вставки, сюди борштангу і починаємо розточувати. Далі ми повідомляємо клієнта про те, що потрібно робити постіль, чекаємо від нього рішення, що робити далі з цим блоком. Чи він буде його вертати, чи ми будемо його реставрувати. Далі по втулкам розпилювали, ми навіть не будемо міряти, які там зазори, тому що втулки вигрізені. Втулки розпилювали будуть йти під заміну. Нам залишається його тільки перевернути і подивитися, в якому стані бурти. Далі дивимося, яке утопання буртів. В даному випадку, так як ви бачили, 1,89, 11,91. Це в нас утопання, яке йде в допуск. Ми вичистили блок і зі всіх сторін ми перевіряємо, яка в нас глибина буртів, не утопання, а глибина. В даному випадку всі бурти тут в ідеалі, по них так видно. Ми їх переміряли, з буртами все чітко, все залишається. Далі робимо розточку. Значить, на замках не бере, бере хорошо вниз, бере хорошо вверх. Далі розточимо та й покажу вам.